Сучасний музичний формат розрахований на людей без легень і серця. Головним конфліктом в більшості композицій є відсутність конфлікту. Найбільш важливою темою є секс, причому бажаною самим собою. Натомість ми співаємо про підвищення соціальних стандартів і дивуємося, чому у нас завжди порожні зали. Тому, коли тебе зупиняють правоохоронці і питають, для чого ти псуєш джипи буржуїв? Навіщо ти береш участь у мітингах і ображаєш президента, цю чесну роботящу людину? Можеш відповісти, мене навчило цьому життя, відсутність телевізора і не в останню чергу група «Собаки в космосі»!